Питання виплати субсидій та адресної допомоги переселенцям, а також відкриття додаткових рейсів. Такі звернення найчастіше надходили до районної державної адміністрації протягом 2017 року. Як доповіли на колегії, у минулому році мешканці району звернулися більше 1,5 разів до адміністрації, і проблемні питання були вирішені. На особистих спільних виїзних прийомах, прямих лініях, телефону довіри отримано 59 звернень. Це на 32 менше у порівнянні з минулим періодом. Із вказаних усних звернень 27 вирішені позитивно, на 30 надані роз'яснення і 2 залишаються у стадії розгляду. Також мешканці району зверталися до райдержадміністрації з проханням створити додаткові та поновити старі маршрути автобусів. Спеціалісти направили відповідні листи до обласної адміністрації для відкриття додаткових рейсів. По дополнительным рейсам обращались у нас жители Маяковского сельского совета по маршруту Славянск-Сидорово. И об открытии новых рейсов до села Краснополье, поскольку этот район у нас не очень обеспечен транспортным именно обеспечением. Крім того, під час колегії обговорили і хід виконання державної програми запобігання та лікування серцево-судинних і судинно-мозкових захворювань. У районі проводиться ряд заходів. В Славянській центральній районній лікарні проводилася цільова допомога, лабораторне, функціональне та рентгенологічне обстеження хворих при невідкладних станах та ускладненнях. Згідно цієї програми, препаратами для надання екстреної допомоги лікарня забезпечена у повному обсязі. А ось на лікування виділено 60-70% від потрібного. Захворювання залишається на високому рівні. Заболівання, грубо говоря, по малій ділі. Якщо раніше це була ішемічна болезнь серця, це прерогатива, яким к 60 приблизно годам були, то на даний момент це заболівання вже 30 і 40 років. В Краматорську організовано відділення 3-го рівня кардіохірургії і сосудиста, іменно кардіологічна, і сосудиста хірургія, кардіологія. Це, звісно, облегчає моменти деякі. Керівники району, сіл та селищ заслухали звіт і вирішили внести доповнення. Це профілактична робота з дітьми, щоб запобігти виникненню судинних захворювань.